Чернігівська міська рада ніяк не хоче додаткових контролюючих і дорадчих органів поруч із собою. Вже третій місяць її апарат із такою собі групою підтримки серед депутатів блокує створення молодіжної ради при міській раді. Черговий крок – створення робочої групи. Є пропозиція піти по проєкту положення, які розробила ініціативна група. Знаково, молодь і, так би мовити, досвідчені політики сідають по різні боки. Останні замість конструктиву і підказок вдаються до цілеспрямованої критики, часто без будь-якої логіки. Чому принципова різниця від вашого тексту і від тексту, який був запропонований? Принципово нема, ми конкретизуємо. Я дуже з повагою відношусь до активістів, до громадських, але в нас немає визначення активіст. Регламент 6-го скликання, 7-го, він відрізняється. Дозволено лише те, що чітко визначено закон. Так, безперечно. Іншого в даних правовідносинах неможливо. Наприклад, не написано в законі, що ви маєте дихати повітрям, будьте ласкаві, припиніть і дочекайтесь закону. Причина нагнітання ситуації і чіпляння до всього, до чого можна, ймовірно, пов'язана з елементарним небажанням влади допускати громадських контролерів до бюджету міста та земельних питань. Давайте окреслимо ваші сфери, чим ви хочете займатися. І тоді ми будемо розуміти, наскільки ви можете цим це займатися, чи не можете. Давайте по молодіжній політиці, от начальник управління молоді, спорту і всього найкращого в житті, і будемо на цьому напрямку працювати. Молоді активісти шоковані, кажуть, в їхній практиці це єдиний приклад в Україні такого шаленого спротиву влади думці чернігівців. Це тільки в Чернігові, напевно, ну, такий просто цирк. Інше по-іншому назвати не можу. Тобто депутати чіпляються за кожне слово, намагаються затягнути процес, при тому прийшли на підготовлення, вони прекрасно знали, куди йшли, не прочитавши положення, взагалі не ознайомившись з ним, просять зачитувати кожний пункт. Насправді це не діалог, а це знову якісь там переноси, затягування часу, тому що, ну, як ми знаємо практику там цих робочих груп. З огляду на характер робочої групи, головна її мета – незважений документ, а не допустити створення молодіжної ради і на наступній сесії Чернігівської міської ради, що відбудеться цього місяця.